Друзі, доброго раночку тим, хто долучився до нашої студії. Зараз дивимося кліп і вгадуємо, хто ж завітав до нашої студії. Дивимось. Я впевнена, що ви точно збадьорилися після такого драйвового, крутого кліпу та музики. І до нашої студії завітав гітарист рок-гурту «Агіазма» Ігор Черепанов. Доброго раночку. Доброго ранку. Привіт. Хотілося б одразу запитати, що спонукає писати і виконувати таку музику? Та я це робив з дитинства. Як тільки навчився на гітарці грати, одразу захотіла сочиняти щось. І от ми робимо музику всі вместе. От цей ріф, наприклад, придумала наша вокалістка замечательная. Мені дуже сподобався, одразу говорю, давай з нього щось робити. І от вийшла пісня неплохая. Ми подумали, що треба на нього відосик знімати інтересний, якийсь необычний. Ну, я тобі можу сказати, що зняли ви отакий відосик. А, давай так. Ідея рок-гурту і Діггера, Суса. Як вона виникла взагалі? Ну, надо было сделать что-то самое странное, что можно было сделать. Тут же идет такое творчество, игра во что-то неизведанное, да? То есть нужно что-то сделать такое, чего еще никто не делал. Так. Вот в музыке уже все сделали, уже удивлять сложно музыкой, поэтому удивлять какими-то странными фишечками. Тобто ви намагалися епатувати, долучаючи до кліпу Суса? Ну, ми все время епатируємо. Ми на Євровидені епатували 3 роки назад. Константина Меладзе чуть-чуть. Потім от ми зараз епатируємо з помощью всяких странних відеокліпів.
Потом у нас был секс-скандал жесткий в группе. Но это не будем сегодня рассказывать. Это я уже много где рассказывал. Mm-hmm. Так. Мы написали об этом песню, называется Never Fuck a Bandmate. Ага. То есть, как бы не стоит в группе, особенно если это бойс-бенд. Mm-hmm. Ну, хотя, в принципе, мы толерантная страна, в принципе, нормально. Mm-hmm. Не стоит, в общем. У кліпі була ковбаса. Звідки виникла така ідея і з чим, можливо, асоціюється, з чим пов'язана? Ну, ковбаса – це любимий об'єкт нашого гостя, який знімався у нас в кліпі. Це суперсус замечательний, він дуже любить ковбасу. Також ковбаса символізує мужський фалос, половий орган мужчини. Це дуже важливо в сучасній Україні. Це як булава, коли-то була символ гетьманства, так фалос – символ сучасної України, можна сказати. Угу. Так, мене все-таки не покидає ідея, точніше питання. Сус одразу погодився? Да, ми з ним встретились. Для начала нам говорили, що поможе знайти локації. Угу. Ми сразу подумали, чому нам з ним щось не зробити вот таке. І ми предложили йому, він з удовольствием согласився, тому що у нього є, оказується, некое актерське прошлое. Угу. Нам було цікаво це все попробувати. Мой друг хороший знімав відеокліп, це Андрій Коротич, він вже нам второй відеокліп знімає. І ми подумали, що ідея класна, треба щось робити, треба пробувати. Вот. Ми пішли з ним, погуляли по місту, вибрали цікаві локації, ця заброшка на Шулявці. Так. І потім ще мені показували цікаві місця, але нас туди не пустили. Нас навіть погнали туди собаками. Ага, навіть там так. Було місце цікаве возле Європейської площі, таке ничка цікава, така підвал дуже прикольний, там як будто б логово якогось маньяка такого цікавого. Ми хотіли, щоб там сус маньячив. Але там нас дід з собаками погнав, вот, і ми туди не змогли попасти. В итоге ми орендували арт-завод «Платформа» вот, для зйомок. І там дрончиком літали, дуже було цікаво. Клас. Ну, мені, знаєш, просто подобається, я знаю, що Сус, він найпопулярніший дігер, і в нього неймовірна кількість підписників. А ви домовилися вже про якусь екскурсію, можливо, заброшеними, якимись закинутими місцями? Ну, ми хочемо, щоб Сус нас повів, нас обіцяв повезти под Хрещатиком, є дренажні системи, але вони достатньо опасні. Там якесь кількість часу назад умерло кілька блогерів, їх затопило. Не блогерів, а дігерів, блін. Дігери, блогери. В общем, і там висить табличка, типу, вот умер такой-то, такой-то, такой-то. Угу. Вот такі дела. Так що там опасно, коли вода, там дощ йде, то може затопити. Но я хочу пойти, мені дуже цікаво. Будь обережний, я тебе дуже прошу. Та-да. Коли з'явилася ця відеоробота, люди не всі сприймають таку творчість. Чи було багато хейтерів? Чи, можливо, писали якісь гнівні вам коментарі? Звісно, завжди пишуть. Назвали нашого вокалісту трансом, наприклад. Було весело, дуже вокалістку. Це ми поржали хорошо. Ми вирішили навіть наступний кліп зняти, зробити мейк, щоб вона була там мейк по трансу, зробити кадики, зробити там все. А нас, наоборот, таку, в гейських тонах 80-х оформити. Вот. Ну, там всякий коментарь. Слушайте, конечно, чем больше внимания к чему-то, тем больше разного. То есть, ну, конечно, большинство отзывов хороших, много лайков, людям понравилось, но есть очень смешные там комментарии. Мы хотим даже подборочку комментариев сделать всяких интересных, где-нибудь это повыкладывать. Слушай, ну, это будет цікаво. Да. Ну, у вас таке, знаешь, ироничное ставление до хейту. Слушай, там у нас вообще ироничное ставление до творчества и вообще для политики, ко всему мы с иронией относимся. Так. Ну, давай тоді питання, яке хвилювало ще з учорашнього дня. Гурт, а що вчора произошло? Я дивився ваші кліпи, мені реально сподобалось. Агіазма група називається. Да, як виникла назва? Це «Святая вода» на румунському. «Святая вода». Так. Это типа немножко такое богохульство маленькое. У нас была прошлая вокалистка, вот мы с ней сходились на богохульных темах различных, и думали какое-то очень странное название, чтобы оно гуглилось легко и не повторялось. Соответственно, когда ты гуглишь сейчас «Агиазма», сейчас выдается наша группа, а дальше выдаются эти священники, которые водичкой ляпают в лицо своим друзьям. А чому румунську мову? Ну, тому що красиво звучало, на «А» начинается, в начале алфавита идет, и в гугле, когда ты пишешь, то уникальне названня. Ага. Ми ще по-другому його пишемо немножко. Ну, агіастма через букву С, а нас через Z. І от воно веселіше. Не можу не запитати про Євробачення. Ви брали участь у нас в відборі. Да. З якою метою йшли? Чи хотіли дійсно показати, от виграти Євробачення на всю Європу, показати свою творчість, чи, можливо, не сподівалися на перемогу? Не, ну, звісно, ми надіялись, ми учасили, як в конкурсі, ми там придумували всякі гадкі речі про других учасників, ругалися всіми, обращали на себе внимание. Наша задача була показати о том, що є така група в Україні. За
заявити про себе. Да. І, собственно, Меладзе нас брав туди як некую фрікову единицю, яка буде бабки ржати вдома, там, коли посмотрим. Ну, так як ми кльові, ми типа сексі, ми класно виступили. І всі подумали, вау, типа, вау, круто, всім, ну, короче, внукам этих бабушек понравилось, я так скажу. И потом они, внуки и внучки эти, ходили к нам на концерты долго после этого всего дела. Мы поехали на фестиваль, у нас был такой классный подъем, интересный период. Вот мне очень нравятся такие периоды, поэтому я к ним стремлюсь. И вот этот клип был сделан для того, чтобы был новый такой у нас виток в развитии. Конечно, сейчас локдаун, сейчас сложно, но я думаю, что сейчас уже это все потихонечку отойдет, и можно будет ехать на фестивали, врываться, тусить, делать большие концерты. Вот, потому что мы за этим очень соскучились. Ну, цього реально не вистачає. А розкажи про найближчі плани. Що ви плануєте? Які концерти, фестивалі? Ну, от ми збираємося поїхати на фестиваль «Республіка» з Сусом в місті. Ми придумали з ним програму совместну. Він там буде грати на термін «Воксі». Це такий странний інструмент космічний з двома антенками. Дуже прикольно буде. Ти. І він буде там ще маніпулювати залом, але я не буду розказувати, як, щоб це було типу, інтересно вживу. Ми будемо 29 мая виступати. Так, ну все-таки спрацювалися ви, я бачу. Ну, нам ми просто як-то полюбили друг друга там, от. Сошлись на многих общих інтересах, це прикольно. Я займаюся клубом, просто у нас буде концерт в моєму клубі. Це клуб «Теплий ламповий», рядышком з вами знаходиться здесь. Ну, ти там також арт-директор. Да, да, да. Ну, це як наше дітище, моє і моєго друга. Ми створили цей клуб, і от ми його розвиваємо. Він небольшой, на 300 чоловік приблизно, але там дуже класна движуха, тобто такий андеграунд. Київський хороший там живе, всі молоді групи там починають грати. Мені це дуже подобається. Тобто ви, в принципі, можете давати, скажімо так, сцену для ноунеймів? Звісно, ми це і робимо. Ми даємо площадку для молодих, талантливих музикальних і не тільки єдиниць, щоб вони показували своє творчество. Я вважаю, що це хороша місія така, в принципі. От. Так, ну андеграунд живий? Конечно, он живее всех живых. И тем более на локдауне он очень жив. И вообще он очень жив. И вообще у нас прекрасные музыканты молодые. Немножечко не хватает им финансирования и целеустремленности, и веры в себя. Но они есть, они очень крутые. Ну, имена, названия, наверное, не будем перечислять, но... До речі, про локдаун. Як перенесли, як загалом група «Агіазма» перенесла цей період? Можливо, з'явилися нові треки, нові кліпи, чи навпаки, поки поставили творчість на стоп? Ні, на стоп не можна в такій ситуації ставити, тому що це золоте время ще для українських груп. В то время, как хедлайнеры большие европейские не приезжают к нам в страну, надо свой продукт показывать максимально. Внимание очень большое сейчас к внутреннему музыкальному рынку. Нужно показывать, нужно делать. Поэтому мы старались снимать видео. У нас сначала типа не было денег, мы снимали со своими силами пару клипов сняли. Они немножко такие рагульные получились. Но зато это лучше, чем просто выложить песню в интернет. Лучше выложить хоть даже с плохим видео, но с видео. Как вот мне подсказывали многие коллеги. И потом мы вот насобирали денежек на большой хороший клип и сделали большой хороший клип. Я доволен, что мы это сделали именно на локдауне, во времена всеобщего застоя, когда внимание не рассеивается. Вот. И рекомендую молодым группам также поступать. Просто не треба стояти, завжди? Ні, нужно делать что-то новое, делать по-любому, видео снимать, це дуже важливо для музикантів, це відеокліпи. А чи робили онлайн-концерти? Тому що дійсно для рокерів, мені здається, що треба відчувати цю енергетику, шалену енергетику публіки. При онлайн-концерті, ну, не завжди виходить, тому що є ти, твоя група і екран. Все. Чи вдавалося вам робити такі от онлайн-концерти? Ну, ти знаєш, ми ходили на таке телешоу прикольне, «Горище шо» називається. Це чувак знімає для Ютуба. У нього студія небольша. Ми туди приходимо, граємо, і типу йде коннекшн. Тобто там люди щось пишуть, ми граємо для них. Тобто, да, ми поняли, що це таке, ми зіграли одне таке шоу, ну, як би... Выложили его на YouTube, и все, на этом мы закончили. То есть, но у других, это наша история. У меня, например, мои друзья хорошие, там группа Синоптик, мы с ними дружим. Они, например, у них Patreon, у них есть там фан-база определенная, и они делают для них эксклюзивные видео. То есть они записывают и снимают, и люди тащатся. Почему нет? Можно и так делать. Но мне, если честно, мне, конечно, нравится драйв, угар, чтобы все были потные, и все, вот это мясо неслось. Поэтому я люблю, когда живые концерты. Не, ну живые концерты, это, звісно, классика. Так, ну, не можу не запитати, у тебе двоє дітей. Да, є. Як... Це ті, о которых известно. Ага. Тому є ще ті, про яких ніхто не знає. Ну, наверно, по городам там живуть всякі. Я хочу очень усиновити негритёнка когда-нибудь себе. Який найголовніший посил цього? Ну, щоб типа було весело, прикольно, коли негритёнок є. И, блин, ну как это? Без негритёнка? С негритёнком лучше, чем без негритёнка. Вот. Так, я зрозумію. Давай повернемося до твоїх власних. Скажи мені, от, ти як батько, як бути хорошим батьком, будучи рок-музикантом?
Нужно гнобить детей максимально, издеваться над ними. Им это очень нравится. А якщо не тащаться? Ну, не тащаться от этого. Им главное внимание, понимаешь? Если ты на ребенка внимания не обращаешь, но ты хороший отец, то это, ну, это не работает. Так. Можно быть паршивым отцом, как я, но много внимания. Все равно какого? Как знаешь, есть эта тема, что растения, там три растения, одному растению говорили комплименты так. все время, а другому растению говорили матюки, а третьему ничего не говорили. И что случилось? Первые два растения жили там, а третье завяло. Так. Вот так же и с ребеночками маленькими. Угу. Надо им, короче, ты внимание. Дома с детьми, такие, які на сцені? Ну, на сцені очень милий, кстати, і дома милий. То есть я, просто, там... знаєш, складається враження, що дома теж андеграунд. Да? Да, да, да. Я там не б'ю їх, как бы. Бить нельзя, аб'юзить нельзя, там вот это все. Но я там им рассказываю. Например, я запретил своей дочери совершать суицид. Я как-то пришел и говорю, Луна, короче, я знаю, что сейчас дети часто совершают суицид. Я говорю, я тебе запрещаю. Она говорит, хорошо, я не буду, все. Вы домовились. Договорились четко, все. Так. Это так и надо поступать, вот рекомендую с детьми так и общаться. Они мне подрабатывают на входе. У меня Луна, например, дочь мою зовут Луна, она очень красивая, капец, аж чересчур. И она, я ее ставлю на вход в клуб, она собирает деньги, короче, с людей. Так. Вот. І коли вона стоїть на вході, то їй навіть більше дають, чим треба, розумієш? Угу. Тобто ти вже комерціалізував? Так, да, по повній програмі. Тобто сімейний бізнес такий йде хороший. Слухай, ну непогано. Так, давай так, Луна буде займатися музикою? На твій? Ну, вона бринкає на укулелі зараз, і на гітарці вчиться грати. Ну, вона не професіональна, але для себе, от, я знаю, вона там всякі эти, протестну російську музику слухає всяку разу. Наприклад, Ice Peak, там, Short Paris, от ці от групи прикольні, які там. А як би ти поставився до того, якби твої діти, от вони не були такі, як ти, андеграунд, рок, а стали такі, не знаю, класику грали, ліричні? Ну, прекрасно. Ну, у мене син, він взагалі задрот по комп'ютерним іграм. Він взагалі не музикальний, він нічого не слухає. Він шпилить Fortnite, як більшість дітей. Майнкрафт. Ну, маленький, прикольний такой карапуз. Я его беру на футбол, мы с ним в футбол играем. То есть, ну, пока что он музыкой никак не занимает. Может, и не будет заниматься. Главное, что он клевенький, его прикольно так за щечку ущипнуть. Ну, як це мило. Так, це мило. Слухай, ну, є таке питання, знаєш, психологи кажуть, що якщо дитина там багато часу приділяє грі на комп'ютері, це може якось не дуже добре сказатися на ній в майбутньому. Ти з цією проблемою... Я очень много играл в детстве на комп'ютері. Це питання. Я зрозумію. Так, не очікував розвиток подій. Ну, так. Я взагалі геймер жорсткий. От зараз у мене VR там вдома, PlayStation 5. Та ладно, VR? Ну, VR для... Я зрозумів, ну, цього не можна казати в ефірі, але VR це, ну, це класно. Там порнуху класно смотреть на VR. Ну, я знаю, що класно грати в симулятори. Я самолет. Ну, це симулятор, как бы, секса, получается. Очень интересно. Ну, об'ємно так, знаєш, як настоящий. В общем, мне понравилось. И вот я сейчас прохожу игру про пауков. У меня арахнофобия жесточайшая, я боюсь пауков. И там в шлеме играешь, очень страшно, там тебе в лицо прыгают эти пауки. Ты так борешься со своим страхом. Да, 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 очень, очень прикольно. Так. Ну и давай на завершение, побажання для наших глядачів. Ну, будьте собой, расслабляйтесь, хорошо проводите время, слушайте классную музыку, путешествуйте, приходите в клубы тусить и забывайте про эпидемию. Она уже практически отпустила, мне кажется, этот мир. Ну, дай Бог, щоб це найближчим часом ще більше було. Та-да, вже хочеться, ну, щоб була свобода. На такій ноті, на таких крутих побажаннях завершуємо наш діалог із Ігорем Черепановим, гітаристом рок-гурту «Аязма». Друзі, дякую, що були з нами. Не забувайте підписатися на наш YouTube-канал, аби не пропустити жодного цікавого та корисного для кожного вас відео. Ну і щоб першими отримувати найактуальнішу інформацію, давайте ще раз, бо це було щось не дуже. Ай, ак, ти що? Я хотів сказати. Тань, давай... Щоб першими отримувати найактуальнішу інформацію... Ну, скажеш, коли можна. І щоб першими отримувати найактуальнішу інформацію, вмикайте дзвіночок.